65-річного чоловіка підозрюють у зґвалтуванні 5-річної онуки. 68% населення Миколаєва уклали декларації з лікарями. Доброго вечора в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Максименко. Чоловіка, якого раніше притягували до кримінальної відповідальності, підозрюють у зґвалтуванні 5-річної онуки. Про це говорить речниця Нацполіції Антоніна Лашта. Слідчі затримали 65-річного чоловіка у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України «Затримання уповноваженою службовою особою». Вчора, 18 листопада, до поліції звернулася місцева мешканка з повідомленням про те, що дідусь зґвалтував її доньку. За попередніми даними, жінка залишила свою 5-річну доньку з відчимом, дідусем потерпілої. А коли прийшла забирати, виявила на білизні дитини плями крові. Лікарі, оглянувши дівчинку, підтвердили факт тілесних ушкоджень в області статевих органів. Дівчинка вказує, що їх їй спричинив дідусь. Триває розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». Санкція статті передбачає до 15 років ув'язнення. Спочатку медичної реформи з квітня 2018 року у Миколаєві декларації заключили 328 тисяч пацієнтів. Це 68% населення міста. Як це зробити? Дивіться у матеріалі Світлани Кльосової. Пішли документи. Так, паспорт. Ми створюємо карточку пацієнта, щоб вона відображалася в системі. Це перший етап декларації. Паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон – все, що необхідно, аби заключити декларацію з лікарем. Процедура займає 10-15 хвилин. В обов'язковому порядку номер телефону. В обов'язковому порядку номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання. Не прописка, а проживання. І дата, коли укладається декларація та ім'я лікаря. Далі ми укладаємо вже саму декларацію, переходимо на сторінку «Е-Хелсі» і укладаємо декларацію. У декларації ми також вводимо країну народження, місто народження, обов'язково код ідентифікаційний, а також місце проживання і особистість для екстреного зв'язку. Обрала свого лікаря сьогодні 26-річна Вікторія Вахтенкова. Дівчина звернулася до лікарні не за місцем проживання. Справа в тому, що за місцем проживання я не змогла потрапити до лікаря, який поблизу був, тому що вже був переповнений у нього ліміт. Тому я вирішила звернутися саме до цієї лікарні, адже сюди часто звертаються мої знайомі. Маю таку потребу, тому що час від часу, у сезон, особливо зараз, я хворію. А мати змогу потрапити до лікаря, це було проблемно. А тепер це достатньо просто, зручно, тому що я можу записатися через електронну чергу, вибрати зручний час і потрапити до лікаря. Безпосередньо ось так. Вікторія вирішує одразу зробити щеплення проти дифтерії. Лікарка перевіряє загальний стан здоров'я пацієнтки, тиск, температуру тіла та ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Показники у нормі. Головна медсестра, виходить, і доповідала, що 2200 вакцин получено на медзаклад, і тому вакцина є без проблем. І ми заказуємо, ми отримуємо, як тільки бачимо, що вона підходить до кінця, то заказується вакцина і отримують нову. З цим проблем ніяких нема. Станом на 18 листопада у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 6 декларації з лікарями уклали 58 236 пацієнтів. Це 12% населення Миколаєва. У місті це найвищий показник, говорить заступниця головного лікаря Лариса Челенгірова. Усього в закладі працюють 47 лікарів. 10 лікарів
ще не заключили повністю декларацію. Із них 7 – це нові фахівці, які до нас недавно влаштувалися на роботу. Це один підготовлений лікар, який працював лікарем фіброгастроендоскопії, і один лікар, який прибув до нас з іншого міста. Також вийшла з декретної відпустки лікар. Завідуючі амбулаторіями набрали понад 60% декларацій. На сьогоднішній день наш заклад набрав по питомій вазі найбільший процент декларацій, заключив 12% по місту. Усього в Миколаїві декларації з лікарями уклали 328 тисяч миколаївців. Ми взагалі відповідаємо тим відсоткам, які є по нашій країні. Ми розуміємо, що може це і недостатньо, якби було 80% укладено нашим населенням декларацію, але робота ця проводиться, вона проводиться кожен день, і кожен день є пацієнти, які приходять і укладають декларацію. Гранична кількість пацієнтів у терапевта сягає 2000, у сімейного лікаря 1800, а у педіатра 900. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини на Суспільному, Миколаїв. Миколаївські спортсмени повернулися зі Львова, де здобули на чемпіонаті України з тхеквондо 5 золотих медалей, срібну та 2 бронзові нагороди. У перший день змагань 15 листопада миколаївські спортсмени завоювали 2 золоті медалі, срібну та бронзову. Одна з переможниць – Єлизавета Коптєва, багаторазова чемпіонка України та міжнародних змагань. Дівчина каже, результату вдалося досягнути завдяки інтенсивним тренуванням. Ще раз підтвердила, що є чемпіонка України, бо це вже не вперше. Хочу зауважити, що потрібно постійно тренуватися, щоб досягати перемог. Тхеквондист Олександр Смирнов у цьому році вперше брав участь у чемпіонаті України в віковій категорії «Юніори». Хлопець каже, перемога на чемпіонаті України – це демонстрація майстерності не лише спортсменів, а й тренера. Благодаря підтримці тренера. Бо тренер – це найголовніше, що є у спортсмена. І далі ми будемо працювати в такому ж напрямку. Учасник спортивних змагань Михайло Недужко говорить, найважчим для нього був фінальний бій. І для здобуття золотої медалі не вистачило кілька балів. Ці змагання були не найлегші для мене. Всі суперники були сильні. Перший бій я виграв з дуже гарним рахунком, але у фіналі у мене був складний суперник. У другий день змагань, 16 листопада, миколаївські спортсмени завоювали 3 золоті медалі та бронзову нагороду. Серед переможців – Сімур Мірзоєв, який у серпні 2019 року став чемпіоном світу з тхеквондо. Для мене важливо було вже сімикратний чемпіон України, можу сказати. От здобув ще одне золото. За словами учасника змагань Макара Салаура, участь у чемпіонаті України є для нього новою сходинкою до майбутньої професійної спортивної кар'єри. У мене було найбільше поєдинків серед усієї команди та у мене в категорії 36 чоловік. Цей чемпіонат був для всіх дуже складним та якщо більш тренуватися, я думаю, можна досягти успіхів. Спортсмен Данило Гілко говорить, що досвід, набутий на чемпіонаті України, сприятиме результативності в наступному сезоні під час змагань у старшій віковій категорії. Були достойні супротивники, з якими можна було відточити якісь нові навички. Буду я виступати в юніорах, я буду битися з такими, як я, та на рік, та на два старше за мене. Тому цей рік, наступний рік буде досить складним, але все одно я буду готуватися та намагатися досягнути ще вищих висот. Клубний чемпіонат України з тхеквондо ВТФ серед спортивних шкіл та клубів у розділах хірургії ПУМСЕ відбувся у Львові з 15 по 17 листопада. У змаганнях взяли участь 1200 спортсменів із 21 області України. Миколаївських тхеквондистів готували тренери Григорій Хозяїнов і Павло Жуковський. Цей турнір є заключним у цьому році, щоб підтвердити свої результати. Дуже старалися, максимально викладувались, працювали.
Тетяна Бакоцька, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться вже о 19:00. Побачимось.